Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена і запрошую вас у нове відео. Отже, як виглядає моє робоче місце? Ну, отак от і виглядає. Працюю я на кухні, для роботи мені потрібен ноутбук і інтернет. Величезне дякую вам за активність під останніми відео, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже приємно. І я думаю, що потрібно все-таки зробити відео запитання-відповідь. Тому я створю у спільноті пост і запрошую вас туди задати ваші запитання про мене, про побут, про переїзд, про Чернівці, про все, що вас цікавить. А я зроблю відео, в якому відповім. Плюс я зберу ті коментарі, які повторюються під останніми відео, і також надам свої відповіді. Тож запрошую вас у спільноту під останнім постом, задавайте ваші запитання. Обіцяла вам дати відгук на цю книжку. Я її дочитала дуже швидко. В суботу я її отримала, почала читати. В неділю цілий день пролежала в ліжку, періодично читала. В понеділок увечері читала і вівторок увечері я закінчила її читати. Мені дуже сподобалась, дуже зайшла. Це книжка української авторки. Вона про сучасні часи. Дуже життєва. Мені здається, що більше зайде тим, хто таки пожив з родичами за кордоном під час війни. Хоча, можливо, і для тих, хто просто пожив з родичами у зв'язку з війною, також буде цікаво. Мені дуже сподобалося. Гарна, легка, чудово читається. Єдине, знаєте, що я весь час думала, книжка майже закінчується, а який же буде кінець? Яка буде кінцівка? І от мені трошечки в кінці було якось так змазано. Хоча я не знаю, як можна було закінчити краще цю історію. В цілому мені дуже сподобалось, тому рекомендую вам до читання. Ну що, робимо розпаковку? Так, зараз буду одягати ковдру. Фу, впоралася нарешті я з ковдрою під ковдрою. Не знаю, як ви, а я дуже не люблю змінювати постіль саме через те, що треба цю ковдру засунути в цю під ковдру. І це зазвичай в мене займає багато часу і нервів. В цілому виглядає непогано, та й на камері наче так нічого. Але мені здається, що на сайті був інший візерунок, я зараз піду звірю. Ця клітинка, ну нічого так, нормальна, але все-таки той візерунок мені подобався більше, і саме його я обирала. Повертати я нічого не хочу, тому що мені потрібно все-таки вже мати якусь підковдру. І по якості, ви знаєте, ну якщо чесно, таке собі. Можливо, ще його попереться, воно стане трошки кращим, але Не те, на що я розраховувала, хоча по такій ціні я таки заплатила 406 гривень всього лишень за цю підковдру. Ну, мабуть, вона вартує своїх грошей, а те, що я очікувала більше, то вже мої просто очікування. Сьогодні буду вже спати нормально, вже вся постіль в мене буде. Продовжимо рубрику «Що я їм після тренування». Роблю собі салатик, насипала туди овочів, авокадо і зараз хочу додати тунця. У мене така консервочка є. Взагалі-то було б гарно їсти це кожен вечір, а не лише після тренування. Але починаю входити в форму, ну хоча б після тренування. Ось така миска салату в мене вийшла.
сподіваюся, він буде дуже сильний, тому що тут і авокадо, і тунець, багато овочів, зелені, те, що треба на вечерю. Я сьогодні, знаєте, так дуже втомилась на тренуванні, мабуть, за всі ці рази, поки я тут ходжу. Це для мене було найтяжче тренування, не знаю, чому так, але якось я дуже втомилась, тому зараз буду себе винагороджувати і смачненько вечеряти. Друзі, добрий ранок, дивіться, який у нас туман. Воно і поближче туман, отут, де оцей ліхтарик, також туманно, просто телефон так не передає. Прям давно я такого густого туману не бачила. Роблю собі чай зранку і, знаєте, думаю, щось мені дуже хочеться ранкової кави. А, мені рукою не виходить. Ось так, зараз трішки візьму. Думаю, треба, мабуть, купити каву, щоб була вдома, і якесь рослинне молочко. А як у вас проходить ранкова рутина? Українські смітники я вам ще не показувала. Принесла викинуто сюди пляшки і ще деякий пластик, а тут вже майже повно. Ну, зараз буду насипати. Продовжуємо розпаковочки в цьому відео. Я отримала ще одну посилочку. Все для облаштування квартири. Ох, запакувала так запакували. Ладно, зараз скрию, потім вам покажу. Ось що я отримала. Це гачки на липучках для кухні і для ванної. Зараз будемо приміряти. Так, ось такий гачок. Зараз буду відліпляти. Оп! Бачите, це така липка штука. І буду кріпити на стіну. Так, і зараз рушничок мені потрібен. Давайте так трошки змістимось. І що? І тепер... Вау! Краса! Тепер біля мийки буде рушничок. Цей треба попрати, бо він трошки страшненький, але класно. А в ванні трішки пізніше повішаю, бо я хочу там ще плитку помити і подумати, де краще їх прилаштувати, ці гачки. Клас, мені подобається. Сьогодні у відео вставила вам шматочок тренування. У мене ще далеко не все виходить, і я розумію, що треба час, щоб прийти у форму, це по-перше, і по-друге, це напрацювати нову композицію. Я це чудово розумію, і тому не дуже прискіпливо до себе ставлюся. Цього разу тренування мені далося набагато легше, ніж у середу, бо в середу прям я дуже втомилась, дуже-дуже. Хоча робили ми одне і те саме. Не знаю, чому так у середу мені не заходило, а сьогодні класно. Знаєте, будь-яка фізична активність, вона не лише гарно впливає на ваше тіло, а ще й покращує ваш настрій, збільшує енергію. І я бажаю, щоб кожен із вас знайшов щось своє, свої тренування. Бо, знаєте, комусь одне, комусь інше. Я, наприклад, не дуже люблю ходити в зал тренуватися, а от на танці я йду з задоволенням, і мене це дуже мотивує і надихає. І дуже класно після роботи, бо інколи я сиджу по декілька годин підряд на нарадах. Отак гарно ввечері піти, потренуватися, скинути ту всю напругу дня
вийти із залу з гарними позитивними емоціями. І знаєте, коли прокидаєшся, відчуваєш кріпатуру, думаєш, ну таки не дарма сходила. І тренування – це чудово. На цій ноті я закінчую це відео. Бажаю кожному із вас знайти те, що надихає саме вас. Все. Бувайте, зустрінемось у наступних відео.